в студії працюю я, Ірина Славінська. І далі в нашому ефірі ми обговоримо свіжі новини, які пов'язані з космічними перемогами. Земляни повертаються на місяць. Спробуємо з'ясувати, кому це потрібно. І, звичайно ж, обговоримо успіх Індії і нещодавній провал Росії. І тут, я думаю, частина з вас можуть подумати про те, що навіть не ясно, яка з цих двох новин тішить більше. Ну, будемо разом розбиратися. З нами на зв'язку Андрій Колесник, незалежний експерт з питань космічної діяльності. От, пане Андрію, напевно, перше таке запитання поставлю саме про успіх індійців, яким першими вдалося посадити космічний апарат поруч із Південним полюсом Місяця, супутника планети Земля. І всі попередні місячні місії приземлялися, чи, як це правильно сказати, примісяцялися поруч із екватором. І, напевно, дуже добре було би спробувати з'ясувати, коли звідти можуть надійти перші дані, якщо ми говоримо ось про цю висадку біля такого незвичного місця на місяці, де раніше інші місії, якщо я правильно розумію, і не бували. Взагалі, ровер, який був на борту цього посадкового модулю, вже спустився на поверхню місяця і розпочав свою роботу. На жаль, Індійська космічна агенція не дуже часто нас балує знімками з поверхні місяця, але запевняю, що наукова програма вже розпочалася, вона дуже інтенсивна, оскільки за 14 днів роботи цієї місії має бути здобути дуже багато результатів. Насамперед, буде підтверджено чи не підтверджено, чи є великі поклади льда під поверхнею місяця, це з одної сторони, а з іншої сторони також будуть розглядатися можливості отримання результатів щодо того, чи є рідкоземельні елементи також під поверхнею місяця в достатніх обсягах для того, щоб потім надсилати місії для вже промислової розробки цих покладів. Я думаю, тут було би добре пояснити, чому саме там, чому саме Південний полюс місяця такий важливий. Ці орбітальні знімки, які були зроблені багатьма космічними апаратами з різних країн, підтверджують, що, скоріш за все, саме на Південному полюсі місяця знаходяться великі поклади льда, які потрібні для того, щоб починати засвоювати місяць. Оскільки в рамках, наприклад, процесу електролізу можна розтоплений льод розкладати на кисень та водень. І це два основних елементи, які дуже потрібні для того, щоб можна було працювати на місяці. Кисень для того, щоб працювали астронавти, космонавти та іконавти. А водень – це паливо для ракет і для інших апаратів, які будуть потребувати достатньо палива для своєї роботи на місяці. Чому знову відновився інтерес до місяця, як до супутника планети Земля? Що загалом шукають і чому саме тепер? Після того, як була первинне дослідження глибокого космосу в рамках нашої сонячної системи, було з'ясовано, що для того, щоб подалі, наприклад, працювати в районі Марсу, в районі Венери, потрібно спочатку розробити необхідні технології для того, щоб потім можна було використовувати їх для засвоєння цих планет. А оскільки місяць – це найближче небесне тіло до планети Земля, то, звичайно, і відстань до нього дуже коротка, і можливість розробки цих технологій краще робити саме на місяці. Тобто нинішня програма – це не тільки програма поставити першим прапор там чи в той чи іншій частині місяця, це програма саме для того, щоб розробити технології, які потім можна буде використовувати на самому місяці для промислової роботи по здобутчі рідкоземельних елементів або того ж покладів льда. А потім ці технології розповсюджити на засвоєння інших планет сонячної системи, насамперед Марсу.
Я думаю, що тут можна згадати повідомлення, що десь за 3 дні до того, як проєкт індійський зміг приземлитися на поверхні супутника Місяць, російський модуль, який називався Луна-25, аналогічне завдання провалив і, якщо я не помиляюся, розбився при спробі сісти на поверхню Місяця. Чому російська висадка, оця російська місія провалилася? Росіяни захотіли першими потрапити на приполярні широти Місяця і таким чином показати, що вони знаходяться серед великих космічних держав світу, будучи спадкоємцею Радянського Союзу, якого свого часу було дуже багато космічних апаратів, надісланих на місяць, і деякі з них дуже вдало працювали на поверхні місяця. Але Російська Федерація не змогла фактично прийняти для себе те, що потрібно починати все спочатку, оскільки пройшло 47 років з останньої радянської місії на місяць, і вже те покоління розробників, науковців і інженерів, вони вже або пішли на пенсію, або взагалі вже не з нами. І тому тут потрібно було поновлювати навички, поновлювати технології, і потрібно було починати те, з чого починали всі інші країни, які зараз працюють на поверхні місяця. Це і американці працювали добре, зараз китайський місяцеход працює на зворотній стороні місяця і почав працювати індійський. Тобто спочатку треба було надіслати апарат для того, щоб він вийшов на орбіту місяця і просто працював як орбітальний комплекс для спостереження за поверхнею місяця і вивчення його особливостей для того, щоб потім наступні місії могли спокійно зробити м'яку посадку. Вони перепригнули через голову і таким чином отримали негативний результат, навіть не дійшовши до етапу м'якої посадки, а не здійснивши фактично елементарний крок, який всі роблять на орбіті місяця, це зміна орбіти. Надзвичайно цікаво розуміти, що за всі ці роки справді наука і дослідження космосу зробили такі прориви і такі інновації. Ми коли готували цей ефір, Роман Кот, мій редактор, звернув увагу на такий цікавий збіг обставин, що ці місії, ці польоти відбувалися практично одночасно із самітом БРІКС. БРІКС – це абревіатура від назв країн – Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. І ось таке до вас запитання, як до експерта, наскільки цей збіг випадковий? Можна пофантазувати, можливо, Індія хотіла похизуватися таким успіхом. Це дійсно збіг випадковий, оскільки є так звані вікна, які дозволяють застосувати найбільш коректні траєкторії польоту до місяця. І саме ці літні місяці були найкращі в цьому році для того, щоб це зробити. Це стосується як траєкторії, яку використала Росія для своєї Луни-25, так і траєкторії, яким використала Індія, вона, правда, летіла набагато довше, але теж достатньо ефективно зробила цей переліт. Тобто те, що було на БРИКСі, під час БРИКСу ця подія, це дуже добре для Індії, звичайно, але це збіг обставин. Так само ж, якщо б Луна-25 була успішною місією, це також було б фактично під час БРИКСу. І може тоді 2 слова про те, як ці вікна вибирають. Я впевнена, що для більшості нашої аудиторії, тих, хто слухають українське радіо, не дуже зрозуміло загалом, що цей термін «вікон» означає. Всі небесні тіла, вони обертаються навколо якогось центру планети, обертаються навколо Сонця, а супутники обертаються навколо своїх планет. І в даному випадку мова йде про саме розміщення відносно один одного на орбітах планети Земля в даному випадку і його супутника Місяця.
Тобто ці вікна, вони не штучні, а це навпаки природні. І тому нам потрібно завжди це враховувати. Наприклад, ті ж польоти на Марс теж мають свої вікна, коли можливо посилати місію для того, щоб вона була найбільш короткою, найбільш успішною, а коли – ні. І, наприклад, для Марсу це становить 26 місяців проміжок часу між такими вікнами. Що стосується місяця, оскільки він набагато ближче до Землі, то такі вікна ми маємо частіше. І це поточне вікно, воно якраз і припадало на серпень місяць. Дуже цікаво тут також згадати, можливо, от власні емоції, коли з'явилися новини про цю успішну індійську місію. Хтось міг навіть здивуватися, тому що не всі знали, що Індія, в принципі, має власну космічну програму. Ну, такі стереотипи можуть бути. Вони, напевно, пов'язані із тим, що на слуху в публікаціях медіа, навіть в глянцевих журналах, радше західні космічні ініціативи. Багато говорять і в кіно, наприклад, про НАСА американську, або про приватні компанії типу SpaceX Ілона Маска. І тут, напевно, важливо поговорити про космічні перспективи країн Азії. Адже, крім Індії, також свою космічну програму має Китай. Що ми могли би про це сказати? Якщо брати Індію, то це самодостатня космічна держава. Вона поступово йшла в клуб великих космічних держав. І попередньо вона розробила дуже багато і повний спектр ракет-носіїв від легкого класу до тяжкого класу. Крім того, в Індії є своя програма по спостереженню Землі з космосу. Тут в основному вони працюють в міжнародному співтоваристві. І найближчий проект – це спільний проект з НАСА, до речі. І що стосується глибокого космосу, то ми вже знаємо, що крім цієї успішної місії на місяць, перед цим декілька років тому був успішний місія до Марсу, де зараз працює орбітальний апарат Індійської космічної агенції. І, до речі, Індію в цьому плані можна подякувати за те, що воно показало, як можна за дуже маленькі кошти зробити дуже великі космічні досягнення. Наприклад, місія на той же Марс коштувала всього 74 мільйони доларів, тоді як інші держави витрачають по мільярду доларів для місії на Марс. Те стосується дуже дешевого варіанту, але якісного, як ми бачимо, з технологій і м'якої посадки при полярних широтах місяця. На чому Індія економить у цій історії? За рахунок чогось така економія, ну, на порядок практично? Так, вона економиться те, що у них дуже гарні інженерні рішення. Тобто вони можуть дійсно в рамках обмежених коштів знаходити такі технологічні рішення, які дозволяють зробити те саме, що роблять інші країни, але за багато інших коштів. Тобто смикалка, інженерна смикалка дуже висока у індійських інженерів. І треба сказати, що нам є чому повчитися в них. Оскільки мінімізація витрат – це головне завдання, яке може поставити Індія своїм розробникам, оскільки все-таки ми знаємо, наскільки вона багатогранна Індія, тобто вона має дуже велике населення, вона потребує ті ж соціальних різних витрат, але все-таки на космос знаходять гроші, а інженери можуть зробити цих невеличких грошей дуже великі досягнення. Я думаю, що в наявному контексті, в якому Україна живе уже 10-й рік поспіль, можна було би також поговорити про певні такі перспективи військові подібних космічних досліджень. От, скажімо, є абсолютно цивільна розробка Starlink, супутники, які забезпечують інтернет на поверхні планети Земля. І от з лютого 2022 року, мені здається, кожна людина в Україні, зокрема військові, знають, що Starlink – це щось таке, що може надавати інтернет, ну, зокрема, і на фронті. От що ви могли би в даному контексті прокоментувати, ну, наприклад, про дослідження місяця? Так, дійсно, Starlink, вони дуже нам допомогли на початковому етапі війни, коли Російська Федерація хакнула систему ViaSat, якою користувалися наші військові, і продемонструвала дуже велику стійкість до можливих хакерських атак на саму систему Starlink. Тобто Starlink виявилася дуже життєздатною.
і це демонструє, в якому напрямку потрібно йти і далі при використанні космічного простору. Тобто кібербезпека при зв'язках з супутниками стає на перше місце. І в даному випадку йдуть інші розробки, тобто замість радіохвиль намагаються використовувати в космічних засобах зв'язку лазерну комунікацію, тобто на підставі лазерних засобів передачі інформації. Тобто всі можливі спроби хакерства по відношенню до супутників, до їх систем зв'язку на сьогоднішній день ведуть дуже велику боротьбу. І на кожний крок хакерів з тих же недружних стран, як для Заходу є Російська Федерація, Китай, наприклад, всі розробляють засоби, які йдуть на крок вперед для того, щоб випередити своїх конкурентів і зробити все-таки свій зв'язок безпечним і повністю надійним. Ну і це означає, що і інновації, які можна буде отримати в результаті дослідження місяця, так само можуть суттєво вплинути на все це. І таку оцінку, такі висновки ми почули від Андрія Колесніка, незалежного експерта з питань космічної діяльності в ефірі Українського радіо. Ми говорили про нові місії з дослідження місяця.